Сьогодні дійсно дуже важливий день для України. По-перше, закінчився період євроінтеграції України, той, який був закладений в кінці 90-х років. Фактично, протягом майже 20 років наша країна жила мрією про європейську інтеграцію, про вступ в Європейський Союз. Вступ в Європейський Союз – це не теорія наукового комунізму. Це дуже конкретний інструмент впливу, який зробив можливим зміни в країнах Центрально-Східної Європи. Ці зміни відбулися дякуючи тому, що в них була перспектива вступу і в них була переступна допомога з боку Європейського Союзу. Так от, вчора Європейський Союз поставив крапку в двозначності, яка існувала між Україною і Європейським Союзом. Нагадаю, що в угоді про асоціацію після тривалих дискусій так і не було зафіксовано, чи ми маємо право на вступ, чи ні. Там було зафіксовано формулу про те, що майбутнє не можна передбачити, і сторони пізніше повернуться до питання щодо проводу відносин. Так от, було чітко вчора записано в рішенні Європейської Ради, що ця угода не лише не надає перспективи вступу в ЄС, але і не створює умов для того, щоб це було зроблено в майбутньому.